Інформаційні плакати демократичної школи є потужним інформаційним ресурсом і освітнім ресурсом, який буде великою ґрунтовною підмогою для інформування про демократичну школу і для роботи вчителів. Звичайно, ці плакати ми привозимо до себе, до школи, і себе маємо запитати, що ми далі з ними робимо. Чи то ми їх кладемо в шуфлядку, чи якщо ми їх і вішаємо на стіни, яка далі проводиться з ними робота? Що ми розповідаємо про них? Що думають про них діти, коли дивляться? Де ми їх можемо використовувати? Використовувати ми можемо будь-де, чи то на уроці. Ну, наприклад, ми можемо спостерігати, що на плакаті саме на цьому написано на англійській мові, і ми можемо розглядати цей плакат, вивчаючи певну тему на англійській мові. Ми можемо його використовувати у виховній роботі, в позакласній роботі. Якщо звернути увагу на зображення плакату, воно теж містить важливу складову, тому що якщо на нього подивитися, навіть навколо картинки, яка є, можна організовувати дискусію для розуміння прав людини, демократії і всіх процесів, які відбуваються в демократичній школі. Можна обговорювати ідеї рівності, тобто всі можна обговорювати цінності демократії. І якщо поглянути саме на цей плакат, то ми бачимо представлення тих принципів, які пропагує Рада Європи і, зокрема, наша демократична школа. Ці принципи зображені в таких цікавих малюнках, в таких цікавих представниках, де показано участь, рівність, різноманітність, мирне співіснування і повага до людської гідності.